Спеціальна освіта – це модифіковане навчання із програмою освіти, що відповідає потребам учнів, які мають фізичні або інші вади. Федеральний закон про освіту учнів із додатковими потребами, або IDEA, забезпечує права і захист дітей з інвалідністю та їх батьків. IDEA надає свою освіту в усіх 50 штатах нашої країни. Всі учні, що були визначені як ті, яким потрібна допомога спеціальної освіти в межах об'єднаного школьного округу Санван, мають право на відповідну безкоштовну програму навчання, і це означає, що ми надаємо належну освіту учням із додатковими потребами. Послуги спеціальної освіти починаються після перевірки для визначення наявності в учнів особливих потреб і яким чином це впливає на освіту учня. Чи є необхідність в наданні додаткової програми? Не всі учні, що мають проблеми в навчанні, отримують послуги від відділу спеціальної освіти. До речі, кажучи про освіту, в нашому штаті існує багато інших варіантів освіти або послуг із допомогою для учнів, що відстають академічно або порушують дисципліну. У всіх шкільних округах штату учні віком від народження до 22 років можуть отримати послуги від відділу спеціальної освіти. Ціль нашого департаменту – співробітництво і сумісна праця, включаючи учнів, їх сім'ї, з метою забезпечення підтримати учнів в навчанні.